Бутусов, хто не знає. Вітаю, друже. Підписаний на вас, на YouTube. Дякую, друже, приємно. Працювала людина з лісарем. Класна, кваліфікована робота. Тепер у мене набагато цікавіша професія. Тепер я за посадою гранатометник. Я ліфтом. Скільки тут на позиції вже знаходишся? В Кліщівці це, ну, саме на цій позиції перший раз. Були другу посадку тримали. До цього був солідар. В солідарі був. Ну, в солідарі трошки попроще, звісно, було. Тут більш нахабно вони лізуть, я так скажу. Ну, на солідарі ще хочу сказати, що дуже класно 93-я бригада працювала. Так що, ну, дуже сильна бригада така. Ну, так от. А ти добровільно перевівся в піхоту? Так, да, так. Да. Ну, то, що ми прийшли воювати, а в авіацію попали, то не наше, нам там не цікаво. От 214-й апфор – це саме те. Скільки місяців ти переводився з авіації? Три місяці це тривало. Це дуже важкий процес, бо кажуть, що з одного роду військ в інший дуже довго переводиться. От. Потім були місяць в розподільчому центрі, і там дуже хочу подякувати Дмитро, є такий, який займається набором людей, то дуже хочу йому подякувати, він все нам допоміг, щоб ми сюди потрапили. І от я зараз відчуваю себе на своєму місці, де я маю бути. Саме за цим я прийшов. Клас. Як тебе звати? Олексій. Олексій, ти звідки? Місто Лиман, Донецька область. От, вивіз.